Євген Горгульков – співавтор проєктів розбудови скверу на Херсонському шосе. Розповідає про те, що побудували тут з 2019 року за гроші громадського бюджету. Загалом витратили на будівництво урбан-парку вже 3,5 мільйони гривень. Оце скейт-парк, який вже є, памп-трек, який вже є. Оця зона воркаут, паркур і інклюзивна зона, вона вже запланована на 2022 рік. Вже по громадському бюджету ми вже це виграли. Перший паркур-майданчик в місті, його нема. Молоді він дуже потрібний. Наприкінці листопада 2021 року свої орендні права на земельну ділянку, відведену під сквер, поновило у Верховному суді приватне підприємство виробничо-комерційна фірма «Кристина». З 2013 року тут планували будівництво розважального комплексу. Зі слів представника та адвоката підприємства Віталія Рогака, у 2018 році на запит про продовження оренди Миколаївська міська рада вчасно не надала відповідь. Приватне підприємство «Кристина» продовжило сплачувати орендну плату. Це робить і по сьогодні. Підтвердити це чи спростувати в управління земельних ресурсів Миколаївської міської ради не вдалось. Там інформацію не надають, переадресували на заступника міського голови Юрія Андрієнка, який в свою чергу відмовився коментувати ситуацію. В юридичному департаменті говорять, що місто відмовило у продовженні оренди фірмі тільки через рік. Це і стало приводом до судових позовів. Щодо суддів, ми знали, що воно йде. Ми брали участь в судді першої інстанції, брали участь в судді апеляційної інстанції. До нас приходили матеріали щодо касаційного провадження, але наші представники участь в касаційних інстанціях, що касаційні інстанції не приймають, тому що Київ – це відрядження. Ми пишемо свою позицію письмово. Міський голова Олександр Сінкевич в соціальній мережі Facebook у прямому ефірі 25 січня 2022 року заявив, що земельна ділянка на Херсонському шосе в генплані міста значиться як зелена зона, і іншою вона не може бути. Далі їм потрібно отримати містобудівні умови. Далі їм потрібно отримати технічні умови. А там реально немає технічних умов у водоканала, щоб видати їх на каналізацію і воду. Де вони її будуть? Що вони будуть? Воду качати з-під землі, каналізацію і спарять? Тому це неможливо. Друге, містобудівні умови не видадуть, бо проєкт у нас зараз найближчим часом, я сподіваюся, до кінця цього року у нас вже прийметься, там, в травні буде винесено для голосування там, наш генплан, який зараз обговорюється постійно. І в цьому генплані там ця зона виділена як зелена зона. То як можна проти генплану щось будувати? До оборони скверу готові і місцеві жителі. Готові, в принципі, на все в рамках закону. А вже ж там вбивати нікого не будемо, але відстоювати сквер обов'язково. Якщо тут будуть огороджувати заборами все, то ми готові вийти відстоювати наш сквер. Навіщо закривати цей парк, якщо здесь діти катаються, усім подобається це місце? Навіщо закривати? Коли я написав пост у Фейсбуці, що може статись така неприємність, місцеві жителі самі все сказали. Мене запитували, що потрібно. Ми вийдемо цілою вулицею, допоможемо найняти юриста, будемо відстоювати. Не дай Боже, тут виросте якийсь паркан, почнеться знос нашого парку, ми перекриємо Херсонське шосе. Будемо робити все можливе, аби залишити його нашим дітям. Ольга Руда, Юлія Філімон, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.